Так, ну що ж, у минулому нашому відео пан Роман, ось цей парубок, зауважив, що ми не показали, бачите, як працює наш новенький стрічкопил. Тож, пане Роман, спеціально для вас дивіться, що ми зробили. Зупинити виробництво на цілий день, орендувати приміщення, провести в ньому електрику та освітлення, орендувати вантажівку для того, щоб перемістити усі наші стрічкопили та метал у нове приміщення, щоб показати, як він працює. Ось так. Та годі вам, жартую. Пан Роман, дякуємо, що зауважили. Та за це ви отримаєте наш мерч. Тож, пишіть і ви коментарі, щоб отримати наш мерч. Усім привіт, наші любі підписники ZT Group. Тож тепер давайте коротенько розповім вам, що тут і до чого. Коли ми придбали наш новенький стрічкопил, до речі, відео про нього ви можете подивитись отут. Коли ми його пустили в експлуатацію, ми зіткнулися з невеличкою проблемою, я б навіть сказав з халепою. Бо в нас закінчилось вільне місце в цеху. Тим самим ми зрозуміли, що нам треба розширятися та орендувати нове приміщення. І так зійшли зірочки, що саме навпроти нашого цеху здавалося в оренду ще одне приміщення. Воно невеличке, але для наших потреб ідеальне. А чого ідеальне? Ну тому що, по-перше, воно знаходиться в 20 метрах від нашого цеху, а по-друге, в нього прекрасно вміщувалась уся наша заготівельна ділянка. А це вже на секунду 3 стрічкопили, 3 рольганги до них та велика купа металу. Ну а щоб вам не збрехати, метал займав у нас дуже багато місця. Коли ми переїхали у це приміщення, в нашому першому цеху звільнилося багато місця. І там стало дуже чисто. До речі, зараз з нами на зв'язку кореспондент з того цеху Дмитро. Ну що там, Дмитро, скажіть пару слів, як там? Тут чисто? Дуже розгорнута відповідь від Дмитра. Тому давайте зараз я вам проведу невеличку екскурсію по нашому новому приміщенню. Ну що, змінилось тут це трошки з початку відео? Що ми тут маємо? В нас по периметру 100-ваттні світодіодні лампи, які ми встановили. Підвели живлення до наших стрічкопильних верстатів. Та все вже працює. Що ми маємо тут? Тут у нас кран-балка, така сама, як і у минулому приміщенні, на 2 тонни. З своїми задачами вона впорається дуже гарно. Тут у нас зона металу. Тут ще маємо такий ось стелаж, на якому базуються залишки нашого металу. Ну і не тільки залишки, а ще й корисні метальовини. Така зручна собі річ. Ну, а тепер давайте щодо ділянки з нашими верстатами. Зараз я вам розповім більш детальніше. Ну, якщо подивитися на це вже збоку, все готово, все працює гарно. Але це сталося не так одразу. Бо коли ми тільки сюди заїхали, ми собі там вважали, що ці стрічкопили будуть стояти один до одного.
Але як ви бачите, тут ледве влазить один. Тому в екстреному порядку довелося ставити їх як на шаховій дошці. Щодо розміщення металу. У нашому цеху, який був до цього, було незручно переміщувати метал на рольганги, бо він знаходився знизу, а доводилось його переміщувати через півцеху. Ну, це незручно було, тому вважаємо, що тут це більш продумано. Ну, ледве не забув, ще в цьому приміщенні є зона для обслуговування кранбалки. До речі, ви зараз на ній і знаходитесь. Така невеличка екскурсія, що хочу додати від себе. Тут тепер дуже затишно. Наш колега Сергій, який тепер тут завідує, він тут господар, собі ріже метал. Дуже в захваті від цього приміщення. А тепер давайте повернемось до нашого минулого цеху та подивимось, як же ж там тепер гарно. Ну, ось так от виглядає наша ділянка цеху після того, як ми прибрали наші стрічкопили. Що можу додати? Кореспондент Дмитро не збрехав, тут дійсно чисто та дуже багато вільного місця. Але я вас запевняю, це місце не буде дуже довго вільним. Тому слідкуйте за нашими відео та побачите все самі. А ви підписуйтесь, ставте вподобайки. Ну і не забувайте саме головне, ми ваші ZT Group.